Усім привіт! Нещодавно ми встановлювали дуже круті Color-View камери від Hikvision. Вирішили зняти процес встановлення і трошки розказати про неї. Ця камера оснащена новою технологією. Хоч вже такі камери в продажі близько 3 років, але не всі знають про їх існування. Що ж таке Color-View? Це функція, завдяки якій забезпечується поліпшене зображення в порівнянні зі стандартними відеокамерами. І гарантується чітке кольорове зображення в цілодобовому режимі. Простими словами, навіть вночі ви будете мати кольорове зображення, а не чорно-біле, як в звичайній відеокамери. Але для покращення зображення в темноті камера може вмикати собі допоміжне видиме LED-підсвічування. Після встановлення ми зробили пару скріншотів, щоб ви побачили, як вона показує, і вставимо в це відео. А тепер і про саму камеру. В камери стильний дизайн у вигляді купола. Є моделі і в Bullet корпусі. Запис ведеться не тільки на реєстратор. В камеру можна встановити карту пам'яті об'ємом до 256 ГБ. І вона може працювати самостійно, без додаткових реєстраторів і жорстких дисків. В камері є вбудований мікрофон. Сьогодні майже всі замовлення на камери, які мають можливість запису звуку. Звичайно, є стандартні функції, такі як виявлення руху в виділеній зоні, перетин встановленої лінії, виявлення обличчя та інше. Камера призначена як для внутрішнього використання, так і для вулиці. Кут огляду 109 градусів. Дальність підсвічування 30 метрів. Роздільна здатність 4 Мп при 25 кадрах в секунду. Живиться камера або від блока живлення 12 В, або по PoE. Корпуси виготовляються в білому та чорному кольорах. При потребі видимість підсвічування можна вимкнути в налаштуваннях, але тоді пропадає сама фішка цієї камери. Якщо ви підшукуєте собі обладнання для відеоспостереження, я рекомендую вам звернути увагу на цю камеру або на інші камери з такою функцією. Якщо у вас виникнуть питання або потрібна буде консультація, пишіть в коментарях або в будь-який месенджер. Додивіться це відео до кінця і ви побачите, як ця камера показує і вдень, і вночі. Сподіваюся, відео було корисним. Переходьте на наші сторінки в соцмережах, підписуйтеся, діліться нашими відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!